Певне, чи не усі українці пам'ятають ці моторошні кадри пожежі на сміттєзвалищі поблизу Львова, коли під завалами загинули троє рятувальників та зник безвісти інженер-еколог. Від моменту Грибовецької трагедії, а відтак закриття полігону, львівське сміття почало мандрувати Україною. Спочатку тамтешня міська рада спробувала домовитись із містечками Львівщини про прийом та захоронення відходів. Проте після кількох протестів місцевих жителів сміття почало розповзатися усією країною, а мережу заполонили так звані фотожаби та заголовки про те, що то в одній, то в іншій області, на узбіччях доріг та навіть на полях знаходять непотріб з міста Лева. А вже в жовтні львівські відходи перекочували й на Хмельниччину. 20 тонн мотлоху знайшли на своєму пасовищі жителі села Берездів Славутського району. Сміття підступно відвантажили вночі. Та дізнатися, звідкіля прибув непотріб, було нескладно, запевняє сільський голова. У купі мотлоху були чеки з львівських магазинів та зошити з львівських шкіл. Ми там порилися відповідно, знайшли чеки, знайшли дуже багато учнівських зошитів. Школа номер 53 львівська, ми по інтернету подивилися, дійсно, що це львівська спеціалізована школа по вивченню англійської мови. Різноманітне сміття, включаючи навіть шприци були не порожні, а заповненою певною якоюсь рідиною. Віктор Васьківський запевняє, разом з громадою надіслали електронного листа львівському міськвиконкому. Та відповіді, звісно, не отримали. Натомість дістали ще одну порцію сміття. Попало вже в інший населений пункт, вже кілометрів 10 від траси Чоп-Київ. Вони звернули теж село Мухарів нашої громади. Ну, там вже сміття більше вивезли. Вивезли на тракторний стан. Ніхто його не бачить, бо воно в нічний час. Вранці люди теж обнаружили. Віз, а точніше мотлох, і нині там бідкається голова громади. Каже, відповіді дочекались хіба від екологів. Ті зобов'язали сільську раду самостійно ліквідувати непотріб. Виходить у нас, що всі незаконні смітники, має сільська рада прийняти рішення, що вони безхазяйні, вивезти їх на сміттєзвалище. Потім, коли поліція встановить, хто здійснив дане незаконне сміттєзвалище, сільська рада пред'явить претензії даному суб'єкту господарювання щодо відшкодування коштів, які були затрачені на ліквідацію даного засмічення. Правоохоронці запевняють, що винних шукають та кримінального провадження не відкриватимуть, бо за висновком екологів сума збитків для цього недостатня. Вже надійшов висновок з інспекції і згідно цього висновку розмір завданого збитку не є достатнім для кримінального провадження. В даному випадку інспекція може лише скласти протокол на порушників. Поліція в рамках пошуку осіб, які виконали сміття, розсилала різні запити, з'ясовувала фірми-перевізники, які займаються перевезенням, вивезенням сміття саме у місті Львові. Будемо сподіватися, що незабаром особа, яка здійснила такий вчинок, буде знайдена. А ось екологи пояснюють, вина цьому недосконале законодавство. Методика по засміченню, вона трошки недосконала. Якщо грошова оцінка землі не проведена, а в тому районі вона не проведена, то збитки зменшуються вдвічі. Крім того, невелика площа засмічені земельні ділянки, невисока сума збитків. Сума буде нарахована, але вона не буде значною для порушення кримінальної справи. Чим більша площа забрудненої землі, тим більшою буде сума збитків, пояснюють у екологічній інспекції. Тож, якщо винних і вдасться знайти, їм доведеться сплатити зовсім мізерний штраф. До слова ж, ще жодного із перевізників, які розвезли львівське сміття Україною, до відповідальності поки що так і не притягнули. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.